Привіт! Привіт! Welcome! Welcome to Ukrainian at Home. My name is Hania. My name is Mariana. My name is Natalia. And we are your language teachers. There are four soft vowels in Ukrainian alphabet. Я, я, ю, ю, є, є, ї, ї. And now let's read some of the words with the vowels ya, you, ye, and yi. Yama. Simya. Lalka. Yabluko. Yushka. Yurko. Люблю, знаю. Єва, єнот, заєць, європеєць. Їжак, їсти, їде, Київ. Фантастично. Скоромовка. Їжак їжака голками не зляка. Їжак їжака голками не зляка. Знаменито. Будемо говорити. Let's talk. Привіт. Добрий день. Як ти? Добре, дякую. А ти? Чудово, дякую. Що ти любиш робити? Я люблю грати хокей і теніс. А ти? А я люблю грати американський футбол і бадмінтон. Привіт! Добрий день! Як ти? Добре, дякую. А ти? Чудово, дякую. Що ти любиш робити? Я люблю грати хокей і теніс. А ти? А я люблю грати американський футбол і бадмінтон. Знаменито. Пори року. Seasons. Зима. Зима. Весна. Весна. Літо. Літо. Осінь. Осінь. Зима. Зима. Весна. Весна. Літо, літо, осінь, осінь, погода, погода, холодно, холодно, туман, туман, болото, болото, дощ іде. Дощ іде.
Іній. Іній. Холодно. Холодно. Туман. Туман. Болото. Болото. Дощ іде. Дощ іде. Іній. Іній. Фантастично. Зараз осінь? Так. Зараз осінь. Зараз осінь? Так. Зараз осінь. Знаменито. Одяг. Одяг. Светр. Светр. Куртка. Куртка. Плащ. Плащ. Шкарпетки. Шкарпетки. Гумове взуття. Гумове взуття. Светр. Светр. Куртка. Куртка. Плащ. Плащ. Шкарпетки. Шкарпетки. Гумове взуття. Гумове взуття. Фантастично. Спорт. Спорт. Карате. Карате. Дзюдо. Дзюдо. Гімнастика. Гімнастика. Шахи. Шахи. Американський футбол. Американський футбол. Карате. Карате. Дзюдо. Дзюдо. Гімнастика. Гімнастика. Шахи. Шахи. Американський футбол. Американський футбол. Фантастично. Питальні слова. Question words. Хто? Хто це? Це моя мама. Що? Що це? Це пальто. Коли? Коли футбол? Футбол сьогодні. Де? Де тато? Тато тут. Куди? Куди йде брат? Брат іде грати в шахи. Фантастично. Однина і множина. Singular and plural. Жовтий листок. Жовте листя. Брунатний листок. Брунатне листя. Оранжевий листок. Оранжеве листя. Червоний листок. Червоне листя. Зелений листок. Зелене листя. Сухий листок. Сухе листя. Знаменито. Однина і множина. Singular and plural. Жовтий листок.
Жовте листя. Брунатний листок. Брунатне листя. Оранжевий листок. Оранжеве листя. Червоний листок. Червоне листя. Зелений листок. Зелене листя. Сухий листок. Сухе листя. Вічливі слова. Polite words. Почекай. Чекай. Я маю. Я не маю. Я знаю. Я не знаю. Я хочу. Я не хочу. Почекай. Чекай. Я маю. Я не маю. Я знаю. Я не знаю. Я хочу. Я не хочу. Знаменито. And that is all from us for this Ukrainian at home lesson. We hope you had fun learning Ukrainian with us. You can watch the video as many times as you wish and practice the alphabet and vocabulary we have introduced to you today. We hope you log on to our next lesson. Thank you for watching. Дякуємо за увагу. До побачення. До зустрічі. Па-па.